За час розгляду цієї справи, а це вже більше півтора року, як мені стало сьогодні відомо, 8 детективів, в основі я бачу більше 14 детективів було залучено. Денно і ночно працював, отримуючи заробітну платню, щоб з'ясувати правду про Гомеляна. Переклав все, починаючи з 2000 року. Попитали всіх, що ми маємо в результаті. В результаті вважаю, що ми не маємо нічого. Зате я вдячний, що фактично сьогоднішнім обвинуваченням я отримав від НАБУ і від САП індульгенцію, що я не скоїв жодних правопорушень, перебуваючи на посаді міністра інфраструктури України. Немає. Перевірили все. З 2000 по 2018 включно. Якби було б хоча б бодай тінь підозри, то, я думаю, справа була б набагато гучніша і цікавіша. Я розумію, що мій сьогоднішній виступ спровокує черговий виток ненависті щодо мене. Я розумію, що нові справи обов'язково будуть. Але я хочу теж навести план. Тому що я особисто боровся за НАБУ, за незалежність САП, за те, що було належне фінансування і було неоперечено ставлення до людей. Те, що відбувається зараз, це полювання. Це мені нагадує боротьбу з бабцями в підземних переходах. Тому що коли розкрадаються мільярди, десятки мільярдів, а роблять все, щоб спокрушити репутацію міністра і показати, що він не гідний своєї посади, а прийдуть інші, які наведуть швидко порядок, я вважаю, це дорога в нікуди. В першу чергу для НАБУ.